Вітаю усіх. Підсумовуємо події дня, що добігає кінця разом із вами. У студії працює Олександра Балух. Вечір вам добрий. Слизькі дороги, небезпека для пішоходів, автошляхи у районі, розчищення, перекриті дороги, фестиваль вина, проблема із водопостачанням, мінусова температура, карантин, захворюваність спадає. Вчена рада, перше засідання, вшанували пам'ять, почесний єпископ, збереження традицій, фестиваль колядок. У Кабміні будуть відстежувати, як громадянам нараховують заробітну плату. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні уряду 11 січня. Він дав доручення профільному віце-прем'єру-міністру Павлу Розенку, і той уже предметно цим питанням займається. Створені групи, що будуть чітко моніторити ситуацію, як людям нараховують зарплату і як її сплачують. Гройсман зосередив увагу саме на приватному секторі, а не на бюджетних установах. Протягом 2016 року п'ятеро народних депутатів України від Закарпаття – Василь Петьовка, Роберт Горват, Іван Крулько, Михайло Ланьо, Валерій Лунченко – досягли виділення із державного бюджету України для місцевих бюджетів Закарпатської області 85 мільйонів 431 тисячу гривень. Ці гроші призначені на різні проекти соціально-економічного розвитку окремих територій. Із них Ужгород отримав 17 мільйонів 24 тисячі гривень, Ужгородський район – 9 мільйонів 577 тисяч гривень, ЧОБ – 500 тисяч гривень, ХУСТ – 29 мільйонів 244 тисячі гривень, Міжгірський район – 3 мільйони 600 тисяч гривень, Перечинський район – 3 мільйони 542 тисячі, Рахівський район – 10 мільйонів 647 тисяч, Свалявський район – 5 мільйонів гривень, Тячівський район – 2 мільйони 250 тисяч гривень, а Тячівська об'єднана територіальна громада – 4 мільйони 45 тисяч гривень. В обласній адміністрації повідомили, що незабаром народних депутатів нагороджуватимуть відзнакою Закарпатської облдержадміністрації за заслуги перед Закарпаттям. В Україні налічується більше 16 мільйонів зайнятих осіб. Про це під час засідання уряду заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. При цьому він наголосив, що кількість штатних працівників скоротилася на 20%, а програмою пенсійного страхування охоплені більше 10 мільйонів осіб. За його словами, завдання на цей рік – прийняття Трудового кодексу, що стимулюватиме до створення нових робочих місць. Це дозволить відійти від радянської моделі зайнятості. ЄС пообіцяв Україні ще 100 мільйонів євро. Гроші мають піти на наповнення фонду енергоефективності. Про це заявив віце-президент Єврокомісії з питань енергетичного союзу Маро Шевчович. Він наголосив на необхідності прийняття українським парламентом законів про фонд енергоефективності, про ринок електроенергії, про регулятора у сферах енергетики і комунальних послуг. У травмпункті Берегівської ЦРЛ усе більше пацієнтів із переломами. Зимовий період небезпечний, кажуть лікарі. Слизькі не лише дороги, а й тротуари. На автошляхах трапляється усе більша кількість ДТП. На слизьких тротуарах травмується чимало людей. Хто винен у цьому та як уберегтися від сезонного травматизму – у сюжеті. Новорічно-різдвяні свята пан Василь зустрічав на лікарняному ліжку у Берегівській райлікарні. У нього перелом та застегнового суглоба, а травму отримав, впавши на слизькому тротуарі. Закрив машину, повернувся і упав. Та такий, як льод, розумієте, дорога. Не чистять ні тротуари, ні вулиці. Його сусід по ліжку з тою самою проблемою. Ішов, упав, послизнувся гіпс. Я теж саме упав на вулиці, був льод. Прямо на вулиці. Так був немножко спуск, і так я впав. Пан Іван із сусідньої палати впав на тротуарі і отримав перелом ноги у трьох місцях. Тепер на нього чекає операція. Поскользнувся, вах, почутився, гіпс, як казав. І таких у Берегівській ЦРЛ близько десятка. Як правило, на початку, коли випадає сніг і настає жалюдиця, люди дуже обережні. Не виходять на вулицю, якщо і виходять, то дуже обережно намагаються пересуватися, послідують, чому ця обережність кудись дівається, і вони травмують себе на жолядиці, падаючи, і відповідно з різноманітними травмами – верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, переломами. Серед жертв ожеледиці і пан Віталій, який потрапив у ДТП. Некероване на слизькій та неочищеній дорозі авто просто знесло з автошляху. З'їхали з Ужгорода до Берегівського району, всі дороги були почищені, посипані. Заїхали в Берегівський район село Гать,
Сплошне скло, нічого не чищено, не сипано. Слизька дорога була, нерівне покриття асфальту з горбами, машину понесло і все. Дякуючи нашій місцевій владі Бер'ївського району, знаходжуся в лікарні вже четвертий тиждень з переломом таза в трьох місцях. Як у самому місті, так і в селах району ситуація однакова. Дороги переважно наче скло. Навіть у центрі Берегова, біля міської ради та багатьох державних установ слизько. Зимові шини не рятують, машини все одно заносить, а на поворотах водіям взагалі важко виїхати. Автівки буксують і дрейфують. Водії не перестають скаржитися на комунальників. У нас взагалі не чистять. До всього 10 кілометрів переїдемо, а там, як будто зима нету, за границю. Так там же теж зима не. Тротуари теж не в кращому стані. Тож відповідним службам варто звернути увагу на стан доріг та пішохідних зон, а водіям та перехожим бути уважнішими та обережнішими. І у продовження теми доріг. Аби побачити, чи почищені автошляхи у Мукачівському районі та чи є доступ громадського транспорту до населених пунктів, наші журналісти побували у Верхньому Коробці, проїхали через села Кучава, Ділок, Бабичі, Лицовиця, Вільховиця, виїхали у Чинадіїві. Яка там дорога, розкаже Ірина Ковальчук. Ділянка траси від Мукачева до Верхнього Коробця почищена, рухатися нею безпечно. Чого не скажеш про районні дороги між селами. Хоч від снігу автошляхи розчищені та не посипані. Тож ожеледь, вкрита зверху снігом, змусила журналістів спітніти. Автівку заносило добряче. Зустріли тамтешніх, які пішки йшли від села Бабичі до Лицовиці. Тиждень уже автобус до нас не ходить, самі люди промітували все тою лопатами, 3 дні не колядували, а промітували все лопатами сніг. І лемпрометали на машину, автобус не буде йти, тому саме йти на роботу до Лицовиці пішком. А приходимо о пів 12 і з другої зміни ми вночі йти пішком, думаю, як ся добирати. Попробуйся добирати. А такі. Скільки кілометрів до Лицовиці? 4 кілометри. Десь 5 кілометрів. Годину треба йти пішком, а вночі йди в темноті. На ділянці дороги від села Бабичі до Лисовиці розминутися дві автівки не можуть. Розчищено всього кілька метрів. Вручну люди прометали, без трактора, без нічого. Жодного громадського транспорту чи то вантажівки з продуктами ми не зустріли. Справді, великогабаритні машини такою дорогою рухатися не можуть. Перший та єдиний автобус побачили у селі Лицовиця. До Лицовиці, бо далі дороги. Там люди на Бабичі лопатами чистили самі. А туди я сьогодні зранку попитався перший рейс поїхати, та під горку не доїхав і заднім ходом аж сюди вертався, бо не можна поїхати. Люди жалуються, пішком йдуть. Почищені, але не підсипані дороги до самого Чинадіїва. Яка ситуація на інших ділянках – питання до районних чиновників. Були проблемні місця, сільські ради певні були відрізані на день-два, але зараз основна проблематика знята. Ділок, Бабичі вчора були прочищені. Навіть маршрутний підвіз вже відбувається. Залишається трошки проблемним Копенівці і, в принципі, в інших сільських радах рух відновлений повністю. Подолати наслідки снігопаду своїми силами не змогли, тож заручилися допомогою військових. Вирішили допомогти 128-му бригада, дали нам бат, потім дали бульдозер. І до вчорашнього дня працювали з нами і готові далі співпрацювати. В перспективі навіть ми домовилися з прикордонним загоном, вони так само нам нададуть трактор. Очікуємо в середу знову великі сніги, тому готуємося. Підсипочний матеріал маємо в повному обсязі. Машини ремонтуються, завтра має бути достатньо техніки, щоб спокійно зустріти сніг. Варто сподіватися до наступного снігопаду, який прогнозують уже за кілька днів, дорожники підготуються більш ретельно і реагуватимуть на надзвичайні ситуації швидше. В умовах різких погодних коливань наприкінці тижня в Ужгороді автівки, що заважатимуть комунальникам, забиратиме евакуатор. Там цілодобово прибиратимуть і підсипатимуть протиожеледною сумішю вулиці міста. Водіям необхідно дотримуватись усіх правил дорожнього руху, дистанції, зважати на пішоходів, а також для розчищення від снігу вулиць Ужгорода не залишати біля прибордюрної лінії припарковані машини. Нагадуємо, що працівники підприємств, установ, власники чи орендарі кафе, ресторанів, магазинів, мешканці приватних будинків та ОСББ зобов'язані прибирати прилеглу до своїх об'єктів територію від снігу, льоду чи бурульок. О
оприлюднили схему перекриття вулиць, паркування та висадки людей біля парку «Перемога», де сьогодні розпочинається фестиваль вина. На усі 5 днів рух по вулиці Стуса від повороту на Лермонтова через міст до Данила Галицького буде перекритий. Водії повинні врахувати, що проїжджати потрібно буде через центральний міст або інші. Ті, хто їхатиме із Данила Галицького, звертатимуть на університетську. У парку «Перемоги» стартував традиційний щорічний фестиваль «Червене вино 2017. Вже з'явилися і перші відвідувачі. Фестиваль хороший, в этом году лучше організовано, ніж в прошлом году. Холод тільки, но нічого. Надіємося, погода буде хороша і буде ще більше виноділів. Організували вот такую, куди можна приїхати, вот это попробувати, ознакомиться. І тут помимо вина ще є і колбаси, які самі роблять. Дуже всім подобається. В принципі, подобається, може бути. Якщо люди всі задоволені, значить добре. На сьогодні було багато, найбільше київські номера приїжджають, Київська Біла Церква, Київська область. Є і з Дніпропетровська, і Житомира, багато відпочиваючих. Так. Наскільки володію інформацією, вже у місті готелі всі зарезервовані, відпочиваючих буде багато. Свято триватиме з 11 по 15 січня. Рух автотранспорту містом буде дещо змінений на всі 5 днів. Буде перекрито саме вулицю Садову тут і з боку вулиці Перемоги. Ну, пробочки однозначно получаються. Міська рада вирішила, ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху. З пробками нічого не можемо зробити, так як багато гостів приїхало в місто Мукачево. На закриті тимчасово вулиці муніципали пропускають лише ті, хто там проживає, та громадський транспорт. У зв'язку з святом зрозуміло, що є якісь незручності, але нічого. То їхали, йдемо на свято. Ми розуміємо, що там свято вина, можна й об'їхати. Нічого страшного. На відміну від гостей свята, мукачівським водіям затори не до вподоби. Праздник вина могли б якось організувати без заторів, звісно. Ну, в принципі, що робити? У нас так все робиться. Ужас! Затори, тобто не можна було перед городом класти знак, що не можна їхати, що міст закритий. Я думаю, що не перебирали люди, бо закарпатське вино таке хороше і кріпке, і це основне. Через сильні морози у мукачівців перебої із водопостачанням. У підвалах багатоповерхівок труби замерзають, а під тиском льоду деякі рвуться взагалі. Найбільше страждають жителі тих мікрорайонів, де воду подають за графіком, адже встигає замерзнути. Більше про проблему та як її вирішують – далі у матеріалі. У кількох мікрорайонах Мукачева 11 січня не було води. У листі водоканалу «Нашому» телеканалу йдеться – причина – ремонтні роботи. Усували витоки води на водогоні в районі вулиці Індустріальна. Також кілька днів тому у Мукачеві водоканалі повідомляли про те, що вода у кранах зникає через замерзлі труби. З такою проблемою кілька днів тому зіштовхнулися і мешканці багатоповерхівки за адресою Сороча, 108. Кажуть, воду відключали періодично. Вчора в обід не було води. А вечором на 2 години скорше дали. У підвалах багатоповерхівок труби замерзають через низькі температури, а під тиском льоду деякі рвуться взагалі. Чи не щодня бригади виїжджають їх розморожувати, каже головний інженер ТОВ ІТВ «Сервіс Плюс». Ці морози, які були тепер на свята, завдали досить багато клопоту для наших працівників і для аварійно-диспетчерської служби, і для ремонтних бригад. Практично всі свята наші люди працювали. Варто додати, що найчастіше така проблема виникає в тих мікрорайонах, де немає цілодобового водопостачання, тож вода встигає замерзати в трубах. А наскільки нам відомо, такого щастя багатьом мешканцям багатоповерхівок ще не бачити, доки у водоканалі не замінять стару систему водопостачання. Попередити проблему можна й утепливши труби. Ми коли вже бачимо, що такі сильні морози, звичайно, прийдеться нам якось теж приймати міри по утепленню цих труб. Інше питання, якби діяла система централізованого постачання гарячої води, проблем із замерзанням труб теж можна було б уникнути. Щастя, кажуть місцеві, не замерзла каналізація. Тож, доки не потепліє, містянам радять набратися терпіння і поставитися із розумінням до проблем із водопровідною мережею. У місцевого жителя Берегова у кишенях знайшли наркотики. А це саморобний пристрій для куріння марихуани та фольговий згорток із приблизно 7 грамами подрібненої речовини, зовні схожої на марихуану. Вилучену речовину направили на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. А це – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів –
без мети збуту. Карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк, повідомляють у відділі комунікації поліції у Закарпатській області. За добу поліція зловила 7 п'яних водіїв. Один із кермувальників у Мукачеві навіть влаштував ДТП на вулиці Матросова. Поліція розповідає, що водій авто ВАЗ проігнорував дорожній знак «Проїзд без зупинки заборонено» та зіткнувся з іншою автівкою. Тест на сп'яніння виявився позитивним – 0,6 проміле. Два інші водії також викликали підозру у патрульних та пройшли відповідний тест. Результат керманича ВАЗ – 0,2 проміле та водія «Шевроле АВ» 1,4. А ось водій BMW X5 від освідчування відмовився. В Ужгороді ж увечері 10 січня патрульні зупинили Dacia Logan через порушення правил дорожнього руху. Водій помітно нервував та мав ознаки наркотичного сп'яніння, що і підтвердив висновок лікарів. Ще двом кермувальникам у місті запропонували пройти тест через явні ознаки неадекватності. Результати виявилися позитивними. Усіх горе-водіїв полісмени притягнули до відповідальності та склали відповідні матеріали. У Держпродспоживслужбі не підтвердили наявність вірусу африканської чуми свиней у диких кабанів із Закарпаття. На сполох ударили мисливці. Вони відстрелили 3 кабанів, що планувалися для різдвяної ковбаси, однак на самий святвечір тварин довелося спалити. Ще й рештки закопали під наглядом ветлікарів. До таких радикальних дій спонукав попередній діагноз, встановлений у Львівській регіональній державній лабораторії ветмедицини. Там у тварин виявили вірус африканської чуми. Однак, як виявилось, панікувати не варто. Найвища київська інстанція не підтвердила наявність інфекції. Тим часом мисливці району продовжують ліцензійний відстріл кабанів, яких тут нараховується близько 150. Усі школи та дитсадки Берегова закриті на карантин. Захворюваність іде на спад, але все ще перевищує епідеміологічний поріг. Скільки хворих у місті та в районі, та доки школярі і дошкільнята будуть на вимушених канікулах – у сюжеті моїх колег. Дітям радість, батькам клопіт. Навчання у берегівських ЗОШ призупинене. Всі школи і дитсадки міста до 16 січня закриті на карантин. Таке рішення ухвалили за підсумками засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Було винесено рішення запровадити карантин з 23 грудня. Під час канікул ми проводили моніторинг захворюваності дітей. 5 січня на комісії вияснилося, що близько 20% дітей все ще хворі. І комісія винесла рішення продовжити карантин до 16 січня. Хоч хворих на грип та ГРВІ менше, ніж попередні тижні, але підпоріг все ще перевищений. Варто відзначити, дитсадки та школи пустують не тільки у Бергові, але й в цілому районі. За інформацією, що нам надали санепідеміологи, найбільше випадки захворювань фіксували у дітей до 4 років. З 1 по 8 січня 2017 року 480 жителів Берегова та Берегівського району перехворіли на грип та ГРВІ. З них 26 осіб госпіталізували. За останні 3 дні кількість хворих зменшилося в рази, їх 26 чоловік, із них 6 опинилися в лікарні. А пропущені уроки діти надолужать, запевняє начальник міського управління освіти. До того ж, за час карантину заощаджуватимуть на опаленні. Зауважимо, що через велику кількість хворих продовжили також карантин і в Ужгороді. Водночас у Мукачеві школи залишаються на планових канікулах після карантину, а ось дитсадки вже запрацюють наступного тижня. Цього року до новорічно-різдвяних свят підготували 35 465 біркованих дерев. Найбільше їх продали у Міжгірському, Верхньогірському та Воловецькому лісгоспах. Станом на 11 січня 2017 року за продані ялинки лісівники країни отримали 458 336 гривень, а середня ціна новорічного дерева у лісгоспах становила 66 гривень. Закарпатці цього року більше купували дерева у спеціально відведених місцях, а ще великий попит мали ялинки у горщиках – нововведення від лісового господарства Закарпаття. Загалом лісівники зрубали і реалізували всього 7163 ялинки. В Ужно відбулося засідання ученої ради та конференція трудового колективу вузу. Тема – підбиття підсумків року, що минув. Як Ужну провів 2016-й та які ще питання розглядали на засіданні, далі розкажуть мої колеги.
Перше у новому році засідання вченої ради та конференція трудового колективу у ЖНУ розпочалось, як цього вимагають на Закарпатті різдвяні традиції, із коляди та віншувань. Далі на присутніх делегатів чекав також приємний сюрприз. А саме, ряд викладачів вузу отримали від ректора УЖНУ Володимира Смоланки похвальні грамоти та подяки за вагомий внесок у розвиток вузу. Розпочалось саме засідання із внесення змін до складу конференції трудового колективу УЖНУ. У зв'язку із переведенням працівників та закінченням студентами вузу, на засіданні пропонувалось затвердити нових членів конференції, що й було одноголосно підтримано. Далі ж присутні заслухали звіт ректора про роботу вузу у 2016 році. Наш університет увійшов вперше за всю історію в 20-ку найкращих університетів України, що відображено в консолідованому рейтингу, найбільш важливому рейтингу, і який базується на результатах трьох рейтингів, це топ-200 Scopus і Ergometrix. Звіт ректора всі члени конференції трудового колективу визнали задовільною. Після цього конференція обрала виборних представників до складу вченої ради УЖНУ. Закінчило ж засідання погодженням статуту університету у новій редакції. Це питання також знайшло більшість голосів серед присутніх делегатів конференції трудового колективу. Реформати Мукачева цими днями ще раз згадали єпископа Ласло Гулачі. Почесний громадянин міста, людина з великої літери відійшла у вічність на початку листопада минулого року. Однак пам'ять про нього жива. Деталі у сюжеті Яни Шершун. Цими днями на подвір'ї реформатської церкви в місті Мукачево відкрили меморіальний парк Лайоша Гулачі. Його центральною фігурою є ось такий пам'ятник жертвам сталінських репресій. За словами пастора релігійної громади, рішення про спорудження пам'ятника було прийняте давно. А от ідея меморіального скверу виникла після сумної події – смерті єпископа. Таким чином реформати Мукачева вирішили увіковічнити пам'ять про цю видатну людину. Біля церкви так кожна людина, яка буде тут проходити, прочитає, що це був Гулачий Лайош, думаю, що так пам'ять йому поставлено. Пам'ятник жертвам сталінського терору виготовлений із дерева, а автор скульптури є Петро Матл. Цей пам'ятник з дерева, який зображає верх піднімаючи руки до неба, що в ті важкі часи, коли люди страдали, тоді вони могли до Господа Бога нашого молитись і так сили придбати, щоб пережити це все. До слова, Лайош Гулачі за свою пасторську діяльність у свій час провів 7 років у радянських концентраційних таборах. У Тячеві за сприяння народного депутата України Василя Петьовки пройшов фестиваль колядок. Учасники дійства демонстрували не тільки свої співочі вміння, діти ще й танцювали і розігрували сценки. На цьому заході побувала і наша знімальна група, тож подробиці у сюжеті далі. Уже в 7-му на Тячевщині проводять фестиваль колядок. Конкурс різдвяних колядок, який проходить уже 7-й рік поспіль, проходить на Тячівщині за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Цьогоріч змінили формат заходу, проводять його у формі фестивалю. Кожен із учасників отримав солодощі, а колективи – потрібні та корисні для навчальних закладів подарунки. Учасники кажуть, задоволені фестивалем. До того ж, усі по-особливому люблять це свято. Я люблю Різдво. Тому що тоді дуже весело, збирається вся родина. Мені дуже сподобалося виступати. І Різдво – це дуже гарне свято. Воно мені подобається. Я його дуже сильно люблю. Батьки і вихователі ж кажуть, працювати із дітьми було просто. Заохочення і бажання робить свою справу. Дуже люблю з дітками працювати. Ми ходили, колядували і по селу, в депутатський корпус, всіх працівників, всю інтелігенцію села колядували кожного. Діткам було цікаво. Він дуже задоволений. Мамку, я ще буду ходити колядувати і приймати участь. Участь дітей у таких заходах вкрай важлива, адже це свідчить про збереження традицій і культурний розвиток дітей. Розвивається усна народна творчість, а також збереження тих традицій і надбань нашого рідного краю у наступних поколіннях. А ми слава спів.
відбувся такий конкурс і у селищі Буштино, звідки приїхала моя колега і вже готова поділитися своїми враженнями. Ім'я немовляти, про народження якого сповістила різдвяна зірка, знає кожна дитина. Поділитись гарною новиною, прославити Сина Божого та побажати іншим щедрого та доброго року. Ось для чого люди ходять колядувати. Чудово це знають і маленькі учасники фестивалю різдвяних колядок та вертепів. Діти залюбки вбираються в сценічні костюми та відразу входять в образ. Айбушуся любить, як я співаю, і як діти стоять. Та мені сама любить, як глядачі плескають. Мені цей конкурс подобається, тому що на свято Різдво всі колядують, і ми теж можемо тут розкрити, ну, щедрувати. Я даю побажання, щоб не було мишей у хижі. Угу. А що ти бажаєш всім-всім українцям, закарпатцям? Я бажаю, щоб на Україні був мир. Цього року учасники вразили глядачів оригінальними декораціями та колядками під акомпанемент народних інструментів. Цього року вперше я задала народні інструменти, які були дійсно у нас у Буштині. У нас у Буштині проходили колядки. І дійсно у нас все проходило під бубен і акордеон. І це ми цього року взяли для наших діток. Це було нове, яке ми перший рік запровадили. Традиційно в актовій залі Буштинської школи виступали як вихованці ДНЗ, так і учні шкіл, сіл та селищ Тереблянської долини. Без подарунків не залишився жоден учасник. Свято різдвяної коляди відбулось традиційно за ініціативи народного депутата Василя Патьовки. А вперше проводиться фестиваль, тому що до цього року проводився конкурс. У конкурсі були перші, другі, треті місця, а фестиваль всі за участь отримують солодкі подарунки діточки і заклади отримують цінні подарунки. Участь у такому святі різдвяної коляди для дітей – подія незабутня, кажуть педагоги. Вони старанно вчать ролі та тішаться можливості себе проявити. Діти дуже з радістю беруть участь у виступі, навчаються традиціям українського народу. Я дуже рада, що є такий фестиваль, коли діти ознайомлюються із традиціями святкування Різдва. Це об'єднує родину, об'єднує людей. Це дає поштовх знайти таланти, єднає душі, серця. І наші діти теж дуже старанно готувалися до цього, вони дуже працювали над тим. Учасники фестивалю подарували присутнім багато колядок з побажаннями гарного та щедрого року. Натомість отримали щирі оплески від глядачів. Ну і, звісно, натхнення для участі у фестивалі колядок уже наступного року. Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а на що чекати у часі 12 січня – дивіться в анонсі. Мінусова температура, пункт обігріву, різдвяні свята, радість для дітей. Відзвітували, рейтинг вишів. На цю мить у мене все. Дякую вам за довіру до телеканалу і за те, що залишаєтесь разом із нами. Приємного вам вечора та тільки позитивних вражень. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось з вами уже у цій студії завтра. Бувайте!